Скажіть, а як ви знаєте, що нема температури, вам її міряють? Як це відбувається? Скринінгом кожного дня. Щоранку до вас приходить фельдшер? Так. Зрозуміло. Прибирання здійснюєте з дезінфікуючими засобами? Так. Якими самими? Надають на санчасті хворич, як він називається, такий порошок білий. Ви розбавляєте його? Так. І здійснюєте. А скільки, як часто? Раз, два рази? Скільки? Три рази на день. Три рази в день. Без маскового режиму та без дотримання соціальної дистанції. Так живуть нині засуджені. На їхньому житті карантин суттєво не позначився, каже начальник колонії Віктор Туркот. На сьогоднішній день є велике обмеження, що стосується засуджених – це побачення. На жаль, в установі передбачено утримання засуджених по відділеннях, де знаходиться порядка приблизно біля 60 засуджених на кожному відділенні. Такої можливості, щоб кожних відокремити чи не більше 10 осіб, у нас на сьогоднішній день немає. Засудженим видаються маски тільки тих, які необхідно по роду діяльності їхньої роботи на виробництві. Окрім телефону та інтернету, за які в'язням треба платити, вони зараз отримують посилки та листи, каже Віктор Туркот. Це посилок, яких ми отримуємо і передаємо далі для засуджених. Ми проводимо їхню дезінфекцію в окремому приміщенні шляхом обробки їхньої та бактерицидних ламп проводиться. Нові засуджені приїхали ще 14 квітня. Відбули 14 днів ізоляції. Спочатку карантину ніхто із засуджених колонію не покидав. Хіба звільнялися, каже Віктор Туркот. Шлях потрапляння можливий тільки, якщо це працівник, тому ми вживаємо максимум заходів. Це ми встановили бактерицидні лампи при вході в охороняємо територію, проводимо обробку, дезінфекцію рук. На випадок захворювання на коронавірус серед засуджених у колонії є інфекційний ізолятор, каже завідуючий медчастиною Олег Осташ. Викликаються спеціалісти цієї бригади швидкої, яка має приїхати і набрати матеріал на досліди на ПЛР чи ІФА, в залежності швидкий тест, як ми ними не забезпечені. В подальшому від ситуації засуджений, який буде знаходитись в тому ж інфекційному ізоляторі, чи буде отримувати ще симптоматичну терапію, чи інфекційна лікарня для нас так само відкрита, ми так само з ними працюємо, співпрацюємо, і вони можуть госпіталізуватися і в інфекційну лікарню. Єдині пацієнти медчастини – двоє засуджених у туберкульозному ізоляторі. Ви вже давно тут перебуваєте? З 19 березня. З 19 березня? Так. Да. Якесь лікування отримуєте? Пару уколів дали, пару таблеток. Стан вашого здоров'я погіршується? Більш кашель піднімається. Ну, гірше, ніж з 19 березня. Гірше стає, так? Да? Ви знаєте, що ви маєте етапуватись, куди саме? Сказали, що коли закінчиться карантин. Медичні частини цих установ не готові до того, не готові належним чином на випадок, якщо відбудеться масове надходження осіб з підозрою на коронавірус. В Реківецькій виправній колонії. Там визначено 8 ліжкомісць, однак це є недостатнім, така кількість ліжкомісць. І також ці приміщення знаходяться в неналежному стані та потребують ремонту. Спочатку карантину регіональним представництвом Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини перевірено 3 місця позбавлення волі. В усіх були зафіксовані порушення щодо дотримання карантину. Неля Шпулак, Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.